Принесли ли ты каска новые реалии этой выборной кампании в Белгородском приграничье? Мира вам, добрые люди! У 2014 році у світовий прокат залетіла стрічка «Гра в імітацію», яка переповідала історію сучасного батька інформатики Алана Тюрінга. Герой, якого зіграв Бенедикт Камбербетч, став ключовою фігурою у розшифруванні нацистського коду «Енігма». Зламання його суттєво полегшило життя представників антигітлерівської коаліції у боротьбі проти Третього рейху та їхніх союзників. Чи то Тюрінги у світі перевелися, чи то теперішні генії грають не на тій стороні, але підібрати ключики до коду сучасного Гітлера не у змозі. У росіян в їхньому генетичному коді прошита звичка грати в ту саму імітацію, всефедерально віртуальну гру під назвою «Президентські вибори». Вже у п'яте за останні 25 років Путін боротиметься проти Путіна, щоб сісти у крісло Путіна. Протягом 3 днів електоральне бидло долало шлях до дільниць через сахалінські снігові буревії. Нефронтові буряти запрягали коні і скакали на випередки, щоб закидати бюлетені в урни за одного із путіноподібних трійників. А деякі громадяни РФ настільки відповідальні щодо виконання власного громадянського обов'язку, що проривали західні кордони танками та БТРами. Найретельніше удавалися до голосування у Белгородській Народній Республіці. З наплечниками, сумками та речима першої необхідності бігли. Бігли чомусь, щоправда, у сторону від дільниць. Але хто на цей нюанс звертатиме увагу? Уже 15-го числа смиренно погодилися взяти участь у опозиційній акції «Полдень проти Путіна». Щоправда, і тут присутні кілька дрібних нюансів. Стовбичили на дільницях не в обід, а зранку, і чомусь бігали в укриття. Внимание! Ракетна опасность! Не подходите к окнам! Укройтесь в помещение без звука, со сплошными стенами или спуститесь в укриття. Заманювали на виборчі дільниці по глибинках найрізноманітнішими методами. Наскільки це дозволяла руська смікалочка? У найсуворішому місті Челябінську підкорювали загальними аналізами крові, флюорографією та консультаціями із терапевтом та акушером-гінекологом. У Казані виборцям також вимірювали тиск. Напевно, вимірювали, чи часом показник не нижче 80, як відсотки, про які мріє на виборах Путін. У тому ж Татарстані організували розпродаж продуктів та побутової хімії зі знижкою 20-25%. В Омську роздавали безкоштовні талони на проїзд в автобусах. Ну, туди ж поки безпілотники по НПЗ не прилітають, тому поки що не талони на паливо. А найбільш ласі пелюшки видавали молодим кіровчанам у сусідній із Татарстаном області. Молодые кіровчані, які вперше приймуть участь в виборах президента Росії, получать в подарок флешки на 8 гігабайт. От флешка. Реально, аж на цілих 8 гігабайт. Ну, мозок акваріумної рибки навіть більше інформації приносить. І вона, принаймні, напрямки руху змінює, а не кожних 6 років йде і голосує за Путіна. Але у ці 8 гігабайт можна помістити курс альтернативної історії від Плєші Такеру Карлсону і ще одну-дві прямі лінії Путіна. У нас з вами ток-шоу, або у нас серйозний розмов? Ну, це щоб точно знати, що саме русські сотворили і Україну, і Бельгію. Бельгія, ви, мабуть, знаєте об этом, в значительній степені появилась на карті міра як независимое государство, в тому числі в значительній степені благодаря Росії. До речі, на одну із дільниць в Тюмені забігла і колишня зірка Fox News, а тепер передвиборна підставка Дональда Трампа Такер Карлсон. Щоправда, не живий, картонний, і з ним активно поруч фотографувалися виборці, стоячи. Це ж виходить як? Такер і ті, хто із ним стоять, опозиціонери. А за це ж агітувала Юлія Навальна – прийти на дільницю, постояти і розвернутися. Просто прийти і постояти на участку, а потім розвернутися і піти додому. Пойдемо,
І це той самий Карсон, який я назвав ідею Путіна про денацифікацію України найбільшу тупістю, яку він чув протягом усього життя. Зганяли на голосування, звісно, і на окупованих територіях. Закинув бюлетень за Путіна, і той, хто вимолив на колінках у Владимира Владимировича піти на ці самі вибори. Спасибо большое. Не буду скривати, в різне время у мене були різні мислі. Ну, сейчас ви праві. Сейчас такое время, когда нужно принимать решение. Я буду балотуватися на должность президента Російської Федерації. У тимчасово окупованому Донецьку довірена особа, а за сумісництвом сепаратисти, терорист, так званий головна так званої Народної Ради ДНР Артем Жога. Голос, треба показувати, за кого голосував? Це закрите голосування, закрите. Победа буде за нами. Отдай свій голос за вибраного тобою кандидата. В принципі, оце от запитання риторичне, як і непряма агітація на виборчій дільниці за єдиного кандидата Путіна. Насправді ж вибори в анексовому Донецьку відбувалися не на дільницях, а на капотах «Жигулів» під дулом автомата. Так, аби часом галочкою не схибити. Але якщо й помилися, і випадково не заповниш порожній квадратик навпроти царя, то й тут перестрахувалися. Ручки зі зникаючим чорнилом завезли до кілька регіонів РФ. Помітили їх у Курську і в Ростові-на-Дону. Галочка зникає після нагріву, до прикладу, запальничкою. Уявіть, як це ж хвилюватися за кілька відсотків, аби впровадити такі маразматичні методи. Сергій Шойгу і Валерій Герасимов проголосували на виборах президента Росії. Засвітилися у перший день плебісциду і Льолік та Болік російської армії. Сергій Шойгу і Валерій Герасимов, відповідно. Болвани в погонах начебто голосували у південно-військовому окрузі. І те, що у них одна голова на двох, підтвердило повідомлення в телеграм-каналі Соловйова. Віддали голос на одному із избирательних участків. Не голоса, а голос. І при цьому спільний рівень IQ не дозволив зігнути бюлетень навпіл. Довелося відкрито один одному демонструвати власні галочки. Веселився на дільницях і випущений із телеграмного полону Дімон. Радість зрозуміла, протягом цілого тижня активної агітації за Путіна хоча б дозволив собі розслабитися. Для об'єктивності російський цирк, що ще раз нагадаємо, триватиме аж цілих 3 доби, супроводжувався і диверсіями, і маленькими пакосними провокаціями. На одній із московських дільниць у скриньку вилили зеленку. Дівчину вже затримали, а слідчий комітет відкрив справу за перешкоду здійсненню виборчих прав чи роботі виборчих комісій. От Російська Федерація і виборче право. Краще б закріпили у Конституції окремим пунктом, що ці речі несумісні. Зірватися на виборі, пойдем, за собою на Бухтійську, околицю ведем! Зелений протестний флешмоб спостерігався і в інших регіонах. Заливали чорнила в урну і в Вороніже. За це не лише штраф, а кілька років колонії можна отримати. Руським ж народу написано відповідати за долю усього світу. А тут таке свавілля. На нас лежить відповідальність за весь світ, як би високо це не звучало. Реально так. Ми не можемо собі дозволити бути рівнодушними. Ми повинні бути вместе. Нас це змінило. Нас это будет менять дальше. Мы принесем большие жертвы, но мы спасем весь мир. Да, это так, но нам это по силам, потому что мы русские, с нами Бог. Вы русские, и с вами не Бог, а Путин. Це були брати Гаврищики, Вести. І довіряйте та помагайте оборонцям України.